До Дня Конституції в обласній науковій бібліотеці відкрилася тематична виставка. На ній з десяток книг, присвячених історії Конституції. Кожного дня у повсякденному житті ми зустрічаємось з правовими колізіями. Це може бути в черзі, це може бути ситуація в маршрутному таксі або у лікарні. І щоб не виникало непорозумінь, саме знання Конституції допоможе громадянам вийти з складних ситуацій. Бібліотекарі кажуть, у читацькій залі Конституцію запитують частенько. І не завжди це студенти. Прагнуть знати свої права та обов'язки, які закріплені основним законом України. Запитують Конституцію і у книгарнях Дніпра. Здебільшого купують у м'якій обкладинці. А ось подарункові видання таким попитом не користуються. Якщо прибрати той момент сезонності і якихось там сесій, навчань, коли Конституцію користуються студенти юридичних факультетів, то певно попит на Конституцію зростає в якісь кризові моменти в суспільстві, коли зростає несправедливість або якась, або навпаки, коли громадянське суспільство стає більш свідомим. Тоді людина починає цікавитися більше своїми правами, захищати свої права, ну і взагалі ставати більш такою освіченою. Найближчим часом на полицях книгарень з'явиться книга Лариси Денисенко «Я і Конституція». Вона у доступній формі розповідає про основний закон держави дітям. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».